Всім привіт! Мене звати Олена Вострова. Це проект ІПСО. Зі мною в студії полковник Збройних сил України Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій, апарату головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Пане Тарасе, вітаю в студії. Вітаю, пані Олено, вітаю наших слухачів і глядачів. Ну що ж, друзі, ви можете нас дивитися також на Ютубі. Заходьте, підписуйтеся, щоб не пропустити нічого цікавого. Кожної п'ятниці ми даємо такий огляд всього, що відбулося за тиждень в інформаційному просторі. Говоримо і аналізуємо наративи Російської Федерації. І от сьогодні, власне, теж поговоримо і про підступний глобальний південь, яка ж там ціна лояльності виявилась для них, про вечерю людожерів або про те, про що домовились Путін і Ким Чен Ын. Також поговоримо і про багато інших актуальних речей. Отже, пане Тарасе, давайте, напевно, розпочнемо, як завжди, з загального аналізу. Давайте. Ну, сьогодні загальний аналіз буде трохи специфічний, тому що те, що зараз відбувається в інформаційному просторі з боку нашого ворога, воно більше обумовлено його геополітичними потугами, які зараз вони достатньо активізувалися в останній місяць літа, перший місяць осені. І таке ще буде продовжуватися аж до Генасамблеї ООН, це 20 числа вересня. Цього вересня мається на увазі. І почати можна з останнього саміту двадцятки, який закінчився 9 вересня, з його декларації, як вона була сприйнята в світі, що ж вони там прийняли. Так, 9 вересня світ побачив підсумкову декларацію цьогорічного саміту лідерів країн двадцятки, який проводився в Нью-Делі, в Індії. Що було в цьому спільному рішенні, в цій декларації? Були компромісні рішення і спільне бачення щодо боротьби з кліматичними змінами, щодо інклюзивного розвитку світу, щодо вирішення продовольчої проблеми, зокрема, там окремим розділом вони прописали бажання відновити зернову угоду для розблокування постачання продовольства з Росії з України. Було розширення двадцятки до G21 за рахунок включення Африканського Союзу. Були питання технологічної трансформації цифрової інфраструктури, багатосторонніх інституцій для 21-го сторіччя і навіть розвитку під керівництвом жінок. Однак, чого не було, на відміну від попередньої, минулорічної двадцятки, не було прямого засудження Російської Федерації, яка розпочала війну проти України. Натомість там записали таке, що всі учасники з глибоким занепокоєнням відзначають величезні людські страждання, негативний вплив воєн і конфліктів у всьому світі. Закликають утримуватись від погрози сили або її застосування з метою отримання територій та дій проти територіальної цілісності, суверенітету або політичної незалежності. Далі зазначили, що G20 не є платформою для вирішення геополітичних і проблем безпеки, хоча ці проблеми можуть мати значні наслідки для глобальної економіки. Війна в Україні, не проти України, а в Україні. Мало негативні наслідки для глобальної продовольчої та енергетичної безпеки, ланцюжків постачання макрофінансової стабільності, інфляції і ускладнило політичне середовище для низки країн. Також було зазначено, що мирне розв'язання конфліктів і намагання вирішення криз, а також дипломатія та діалог є критично важливими. Готові лідери об'єднатися, аби докласти зусиль щодо усунення негативного впливу війни на світову економіку, вітають всі відповідні та конструктивні ініціативи, які підтримують всебічний, справедливий і міцний мир в Україні, який підтримуватиме, в свою чергу, всі цілі та принципи Хартії ООН про розвиток мирних, дружніх і добросусідських відносин між націями. І вітають вони всі конструктивні ініціативи, спрямовані на підтримку всеосяжного справедливого миру, який відповідатиме всім цілям і принципам статуту ООН. Для сприяння мирним, дружним і добросусідським відносинам між націями в дусі «одна земля, одна сім'я, одне майбутнє». Тобто все те, що там було записано в декларації. Відповідно, для нас це практично нічого. Воно нічого не означає. Тобто була певна критика цієї декларації з боку наших дипломатичних установ, ну, відповідних структур, Міністерства закордонних справ. Запропонували формулювання коректні з нашого боку. Так. Що ще важливо? Що на цьому саміті двадцятки були присутні всі лідери країн, які входять до складу G20, окрім лідерів Росії та Китаю. Тобто Путіна і Сі Цзіньпіня не було. Замість Путіна був голова МЗС Сергій Лавров і був відповідний повноважний представник Китаю.
який представляв свою країну. А що важливо? Важлива не сама декларація, вона ні о чому. Тобто цей документ, він просто показує наміри тих чи інших країн. Важлива та атмосфера, яка була, панувала на ці двадцятки. І важливі ті висновки, які можна було зробити зі спілкування лідерів різних країн. Так. І от, зокрема, за цими висновками багато експертів, які досліджують світову політику, вони визначають, що останніми роками країнам-членам G20 все важче знаходити консенсус. Оскільки позиції ключових учасників об'єднання вкрай відрізняються з таких питань, як війна Росії проти України, а також заходів щодо боротьби зі зміною клімату. Ну, по клімату тут теж цікаво, тому що вони прийняли рішення, яке дозволяє, сприяє навіть... ініціює розвиток чистої енергетики, там зеленої енергетики. Однак рішення щодо квот на парникові гази, на те, що виходить в атмосферу, так і не було досягнуто. Тобто консенсусу не знайшли. Тобто тут є різниця. Тих країн, які займаються більше виробництвом, там де більше, і ті країни, які більше займаються управлінням і розподілом там, тих же самих фінансових потоків. Там, де традиційно менше ці викиди, отут не було. Ну, звісно, так. Да, відмічається також поглиблення розбіжності, це якраз от на ці двадцятки, між країнами, які входять до G7, переважно це наші союзники, окрім Китаю, та країнами, які входять в БРІКС, де представлена Російська Федерація і Китай. Ну, це логічно, це такий розподіл між автократичними режимами і демократичними. Так. Крім того, що для нас важливо, що відразу за цією декларацією послідували там ряд заяв від лідерів країн світу. Першим був це президент Туреччини Ердоган, який сказав, що дуже важливо посадити Україну і Росію за стіл перемовин, однак, на його погляд, зараз це неможливо. Далі, до Але нього... тим не менше він займався лобіюванням російських інтересів в кулуарах і проводив якісь закриті таємні зустрічі, намагався, напевно, переконати в тому, що потрібно російські інтереси враховувати. А далі вслід йому долучився генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш, а який теж сказав від свого імені, що необхідно, вкрай необхідно сьогодні перемовини між Росією та Україною. Ну, він продовжує це і в публічному просторі зараз заявляти. Звичайно. А президент Бразилії Лула да Сілва взагалі пообіцяв помирити Путіна і Зеленського на найближчій Генасамблеї ООН. От, напевно, саме для цього він хоче провернути якусь реформу у себе в країні, щоб Путіна неможливо було заарештувати, коли він туди раптом навідається. А я думаю, що тут від реформ Бразилії рішення Міжнародного кримінального суду навряд чи зміниться. Ні, ну просто я так розумію, що він хоче Путіну показати, що він готовий його зустрічати. Ми пам'ятаємо цю історію з ПАР, коли Рамафоса теж там коливався і все-таки залишив якби це право за тією гілкою влади, яка має цим займатися судовою. От і зараз таку ж історію в Бразилії розвиває їхній очільник. Також відразу після цієї декларації в світових ЗМІ з'явилася цікава інформація щодо таємного листування генсека ООН Гутереша з Путіним по питанням відновлення зернової угоди. Ну це прямо обурило. Зокрема, Гутереш пропонує 4 види поступок Путіну. Перше, це Державному банку Російської Федерації дозволять повернутися до СВІФТ. Друге, це ООН застрахує російські кораблі від українських атак. Тобто страховка з підтвердженням ООН. Третє, Росії мають повернути заморожені гроші. То також дуже цікава заява. Угу. І четверте, російським кораблям дозволяють причалювати до Німеччини та інших країн, що зараз немає в рамках санкцій. Тобто такі дуже цікаві заяви. Угу. Ну і от окремий напрямок наш, ну, відповідно до тематики нашої програми, до спрямованості російських ІПСО, він буде продовжувати в світі для того, щоб ще більш поглиблювати отакі ініціативи тих країн, які зараз так чи інакше підтримують позицію Російської Федерації, або тих лідерів для того, щоб вони ставали все більш впливовішими і дійсно там привели, можливо, там до якихось реальних результатів. Так, ми, відповідно, сприймаємо це дуже, дуже негативно. Ну, не те, що дуже негативно, однак ми негативно сприйняли цю декларацію, тому що там не було прямого засудження. Однак наші партнери сприймають її дещо по-іншому.
Наприклад, президент США Джо Байден, він сказав на конференції, на відповідних прес-конференціях після оголошення цієї декларації, що ми обговорювали жорстку та незаконну війну Росії в Україні. В залі була достатня згода щодо необхідності справедливості, справедливого тривалого миру, який підтримує принципи статуту ООН, поважає суверенітет і територіальну цілісність. Офіційний представник Держдепартаменту США, який озвучив відповідну позицію американського Держдепу, Меттью Міллер, сказав, що ми абсолютно впевнені, що це був успіх, навіть успіх. По-перше, щодо заяви. G20 є великою організацією, Росія є членом двадцятки, Китай є членом двадцятки. Є учасники, у яких різні погляди. Ми вважаємо, що той факт, що ця організація змогла зробити заяву, яка закликає до поваги територіальної цілісності та суверенітету, і каже, що цих принципів не мають порушення, є надзвичайно важливою заявою. Тому що це саме те, що лежить в основі вторгнення Росії в Україну. Однак найцікавіший висновок, він досить інший. Зокрема, деякі світові аналітики, всесвітньо відомі аналітики, які досить довгий час уже вивчають відношення між США та Китаєм, там, між Китаєм та Росією, між США та Росією, американські, вони кажуть, що зараз відбувається формування такого чотирьохполюсника, який визначає всі економічні, політичні процеси в світу. Якщо раніше в цей чотирьохполюсник входила Російська Федерація, то зараз Сполучені Штати Америки та інші їхні союзники, вони втягують замість Російської Федерації на цей полюс Індію. Тобто формується чотирьохполюсник Китай, Індія, США, Європейський Союз. А глобальний південь? А глобальний південь вже залежить від Індії, від Китаю або від США та Західного світу. Тобто Росія уходить під Китай. Відповідно до цієї нової моделі, вона виходить з гравців світового рівня, і вона також стає залежною, як і інші країни, від позиції цих чотирьох вершин цього чотирьохкутника. Ну, це така цікава модель. Як воно буде, це довгострокова стратегія. І нам від цього, на жаль, поки що не легше. Ну, США ж дуже довго дивилися на Росію як такий важіль, противагу Китаю. І хотіли її використовувати саме для того, щоб протиставляти Китаю, якось балансувати це. Але зараз, якщо вони ставлять вже туди Індію, то, можливо, і теорія, і ідея про те, що Росія має розпастися на окремі держави, на окремі та суверенні якісь такі утворення, то, напевно, ця ідея може і почати заходити вже в США, тому що раніше вони цього дуже боялися. Але тут важливо, що Росія є надпотужною ядерною державою, і саме ядерна зброя є таким стримуючим фактором для того, щоб спрямувати свої думки в напрямок розвалу Росії. Далі, цікаво також, якщо там проаналізувати російську пресу, що вони сильно не хвастаються цим рішенням. Тобто, начебто, перемога. Да? То чого? Вони ж кричали про те, що це перемога, і Захарова їхня там виступала. Ну, Захарова це був окремий виступ. Чому не було побідобєсі? А просто тут є ще питання ціни. Чим було заплачено за все це? І тут вже починаються певні питання задавати в різних російських регіонах. А де гроші? На розвиток? Чому зростають ціни? Чому в аптеках там тих чи інших ліків немає? Уже ці питання починаються. А відповідь дуже проста. За все це, за отаку, за оцю декларацію, яка насправді не несе під собою ніякої конкретики, за заяви тих чи інших лідерів, дуже немало заплачено. Заплачено знижками на газ. На 30-40% ціна на газ для того ж самого Індії, для тієї ж самої Індії, для Китаю, для Туреччини менше, ніж для інших країн. Менше навіть, ніж для населення самої Російської Федерації. Заплачено списанням більше, ніж 20-мільярдного боргу країнам Африки. Надання додаткової допомоги на 90 мільйонів зараз, і суму в майбутньому вони визначать ще. Безплатним зерном для країн Африки. Заплачено тим, що Індія розраховується з Росією за енергоносії російські і за іншу сировину в рупіях. Рупія не є міжнародною валютою. А коли російські вже бізнесмени питали, а що з цими рупіями робити, ну і питання стало на державний рівень. Рублі. Ні, Індія сказала, що ви можете ці рупії вкладати в інвестування, в розвиток бізнесу і виробництво на території Індії. Індії. Так, звичайно. Логічно.
Логічно. Просто блискуче рішення. Оце все ціна питання. Не просто так ця підтримка. Там немає ніякої ідеології, там створення полюсів, там тої ж самої інклюзивності в розвитку рівних країн. Там є питання грошей. Ну, звісно, пане Тарасе. Там є питання ресурсів. Так. І це все було заплачено за подібні декларації. Але ж Путін готовий платити будь-яку ціну. Ми ж за ціною не постоїмо. Довго він готовий платити? Та безкінечно довго, я так думаю. Ну, я не думаю так. Можливо, недовго. Ну, тут просто, що чимось доводиться жертвувати. О чим він уже зараз жертвує? БРІКС – це класно, да? Але Росія там не відіграє головну роль. Там Китай відіграє головну роль, БРІКС. Однак Росія відіграє, наприклад, головну роль в ОДКБ. Організація договору колективної безпеки. Це те, що Путін створював, там Росія створювала на противагу НАТО. І що відбувається зараз в ОДКБ? Про Казахстан ми на минулій програмі казали, що він займає повністю прокитайську позицію і реалізує свої власні національні інтереси, йому плювати на всі ці потуги Путіна, на Росію, на все решту. Зараз до Казахстану додалась Вірменія, ще один член ОДКБ. Так, тут взагалі цікава історія відбувається. Тут дуже цікава історія. Тобто ратифікація римського права, визнання рішень Міжнародного кримінального суду, одна з яких стосується арешту Путіна та його помічниці цієї Марії Львової Білової. Так, за викрадення українських дітей. Так, і заява офіційна участь в навчаннях НАТО. Це член ОДКБ. Так. Так. Тобто, який має заява президента, що це було помилкою стратегічною розраховувати на Росію в плані безпеки. Так, в плані безпеки. І Росія зараз, мені здається, просто відсторонилася, забралася звідти і таким чином, можливо, навіть провокує і хотіла б, напевно, розпалити конфлікт між Азербайджаном і Вірменією, оскільки там тобто є напруга. Вся ця гра на глобальному півдні, намагання змінити якимось чином там міжнародну обстановку, систему міжнародної безпеки, вона не вдається в повній мірі. Тобто доводиться за щось платити, а чимось жертвувати. І тут ще невідомо, як ця ситуація складеться в майбутньому, причому в найближчому майбутньому. Ну, а те, що Путін і зустрівся з Кім Чен Іном, тут логічно перейдемо до цієї теми. Я так розумію, що Путіну ця зустріч потрібна була більше, ніж Кім Чен Іну, оскільки він помчав аж во Владивосток. Куди, власне, на бронепотязі приїхав Кім Чен Ін? Ну, я б сказав, що Кім Чен Ін, це зустріч теж потрібно було. Ну, звісно. Кім Чен Ін показав всьому світу, що він, як лідер-диктатор Північної Кореї, вже в стані надати допомогу такій великій державі, як Російська Федерація. Це вже теж побачили багато, що він на власному потязі, там бронепоїзд, там про нього ціла програма колись була, про цей бронепотяг. Так. Що там і дівственниці є вагони, і там є окремий вагон, там катівня, щоб, ну, щоб не скучно було. Я не знаю, наскільки це правда, але однак фільми, програма, да, була цікава про цей бронепотяг. Розважається, ну, да, ну, тим не менше, це була умова, що він на власному бронепотягу там прибуде в Російську Федерацію. Він же, в принципі, не літає. Да, навіщо він прибув? Це взагалі це сьомий його виїзд за весь час правління. Чотири рази він був в Китаї, двічі в Росії, один раз ще десь був. А хто це його ще запросив, крім Китаю? Не знаю, крім Китаю і Росії. Цікаво. Да. Зустрівся з Путіним він не у Владивостокі, як планувалося, а зустрілись вони на космодромі Восточний в Амурській області Російської Федерації. А чому було перенесено зустріч? Ну, тому що Кім Чен Іна більше цікавила допомога Росії в розвитку космоса. Зокрема, в можливості виведення корейських, північно-корейських супутників на орбіту. А можливо, це було прикриття для того, щоб Росія передала технології міжконтинентальних балістичних ракет. Ну, власне, так. Я думаю, що там же ж були торги зброя за зброю, і Кім Чен Іну потрібна саме хай-тек зброя, тобто високі технології. Офіційно, до речі, ніхто не знає, що, про що вони говорили. Ну, так. Тобто заява була така досить куценька про те, що зустрілися там. Боротися проти імперіалізму. Да, говорили там про подолання продовольчої кризи в Північній Кореї, про якісь технології, там, про співпрацю і таке інше. А, ну, ярко, яскраво достатньо Кім Чен Ін там підняв тост за перемогу Росії в священній війні з західним імперіалізмом. Ну, це те, що відбувається у нас, це війна, священна війна з західним імперіалізмом. Покарання великого зла. Угу.
і таке інше. Заявив, що ступив на російську землю і став відразу безпосереднім свідком значних досягнень російського народу в справі побудови сильної сучасної Росії під керівництвом товариша Путіна. Ну, там цікаво навіть перекладач переклав, що ну там слово таке матюкливе, воно трошки по-іншому. Кім Чен Ін матюкнувся? Ні, не Кім Чен Ін, перекладач. А перекладач матюкнув? Здалося так, що він зовсім заперечив те, що офіційно сказав Кім Чен Ін. Заперечив. А що саме, розвиток величезний? Так, величезний розвиток. От вони тонкощі перекладу, вони завжди бачать. Да, дуже гарні тонкощі перекладу. Я не знаю, що він там побачив в тій Амурській області. Один з перекладачів оголосив війну, здається, Туреччині. Війна Росії з Туреччиною. Крім того, Кім Чен Ін сказав, що він хоче розвивати відносини з РФ та підтримує абсолютно всі рішення Путіна. Ну, а тепер те, що там в кулуарах було, це ми можемо там тільки, ну, за інформацією відповідних там розвідувально-аналітичних структур стежити, які інколи публікують його в газетах, типу «Нью-Йорк Таймс». Писали ці джерела, що Путін хоче отримувати від КНДР артилерійські снаряди та протитанкові ракети. Ну, тут уже від Збройних сил України, да, дійсно, у них є там певні перебої, там, на певних ділянках фронту з такими боєприпасами, і, в принципі, вони використовують. В тому числі, от, до речі, наш гур заявляв, що вже декілька разів, декілька місяців, вони і з північної Кореї, в тому числі. Ми вже спостерігаємо їх. Да, ми вже їх спостерігаємо тут в Україні. І як вони працюють, тому що їхня якість була під великим питанням. Ну, ті, які спостерігаємо, то ті вилітають і ще долітають до наших позицій. А скільки там не спрацьовує, ну тут важко поки сказати. Ну, ми думаємо, що якщо там все зберігається не краще, ніж в Російській Федерації, якщо вона має певний термін давності і виготовляються нові зразки на обладнання, яке не відповідає сучасним технологічним стандартам, то ефективність даних боєприпасів, ну, вона достатньо незначна, але їх багато. Ну, так, і воно стріляє, і вбиває. Так, воно стріляє, і вбиває, тобто від цього не легше. Однак, це там значної якоїсь переваги там на полі бою, навіть поставки таких боєприпасів, вони не дадуть. А далі, що ще цікаво? Цікаво те, що, ну, у відповідь на от ці боєприпаси, які зараз конче необхідні Путіну для продовження війни проти нас, Росія готова надати більш високі технології, зокрема щодо підводних човнів, і щодо міжконтинентальних балістичних ракет. Знову ж таки, це заяви поки що. Ну, це ж ядерні технології. Да, якщо Росія це зробить, дійсно, то це буде пряме порушення вже відповідних санкцій, накладених не окремими країнами, а Організацією Об'єднаних Націй. Отже, пане Тарасе, давайте продовжимо говорити про те, що міг би просити Кім Чен Ін і міг би отримати від Росії. І, власне, ми почали говорити про високі технології, підводний човен. Я так розумію, там і ядерні технології для розробки стратегічної ядерної зброї, скоріш за все, Кім Чен Ін міг просити. І давайте от продовжимо про те, що ще, що ще відомо, яка ще є інформація. Ну, ядерні технології, тут про це мова не йшла. Тому що ядерні технології у Кім Чен Іна є свої. У нього носіїв немає, які можуть доставити відповідно далеко, ну, на інший континент. Міжконтинентальні балістичні ракети – це його цікаве. Це те, що є у Російській Федерації. Цікавить можливість своїх супутників, хоча б розвідувальних, навігаційних, там, на відповідних там, низьких орбітах, щоб мати вже можливість керування своєю зброєю. Ну, а цей підводний човен, підводний про який він човен, заявив, так, що скоро невдовзі всі побачать, що він працює і в дії, теж, напевно, про носіння ядерної зброї стратегічної. Ну, звичайно, якщо у нього ж є ядерна зброя. Ну, так, носії. У нього свої, так, да, є. Якщо буде ще підводний човен, то, відповідно, це зменшує необхідну дальність польоту до того об'єкта, який бачить перед собою Кім Чен Ін. Ну, в Південній Кореї дуже були занепокоєні взагалі цим візитом і цією можливістю надання йому таких технологій. Да, тепер заява. Захід, ну, лідери країн Заходу сказали, що санкції будуть відразу. А і відразу вони будуть вимагати від ООН максимального покарання для Російської Федерації за те, що вже порушені відповідні угоди, ну, рівня Організації Об'єднаних Націй. Японія і Південна Корея на рівні Міноборони сказали, що вони відразу наростять свою військову присутність на кордонах з Північною Кореєю,
що також певна загроза для того ж самого Кім Чен Ына. Ну, але ж він плекає надію захопити всю Корею і в своє підпорядкування. А він зараз не спроможний цього зробити. Але Путін же ж, напевно, дасть йому, ну, він сподівається, я так розумію. Ну, я скажу просто, що... На те, що Путін надасть йому таку потужність. Ні, не дасть він йому таку потужність без застосування ядерної зброї, а цього, я думаю, ніхто не допустить, щоб була застосована ядерна зброя, тому що тут достатньо жорсткі попередження, навіть від Китаю зараз є до Росії, не кажучи вже, що якщо Китай просто перестане постачати продовольство в Північну Корею, то там буде зовсім не до ядерної зброї. А які санкції взагалі можна накласти ще на цю Північну Корею і на Росію для того, щоб це призупинити? Тому що Лавров заявив, що навпаки і Китай, і Росія знімають санкції з Північної Кореї. І тепер у неї з'являється шанс мілітаризовувати далі свою економіку ще більше. Ну, це просто заява Лаврова в даному випадку. Санкції не накладені Росією і Китаєм. Санкції накладені ООН. Ну, але Росія і Китай були в цьому списку країн, які, да, які проголосували, а зараз вони знімають. Санкції. Тобто зараз вони відкликають свій голос. Відкликають свій голос, да, і формують альянс. Ну, я думаю, такий, що Китай, Росія, вже, Північна Корея. То тут уже на дипломатичному поприщі з'являються можливості певні працювати не скільки з Росією, скільки з Китаєм. Я не думаю, що Лавров погодив з лідерами Китаю оцю заяву, що Росія і Китай. Він може казати точно тільки за Росію. Китай же не сказав такого, що він відмовляється від санкцій. Не сказав. Заяви такої не було. Офіційно? Офіційно. Ну, звичайно. Ну, Лавров офіційна особа посадова. Він міністр закордонних справ Російської Федерації. Тобто можна його слова вважати офіційною заявою Російської Федерації. І відповідно реагувати на неї. І які ж санкції будуть накладатися на Росію і Північну Корею, якщо почнеться таке постачання, такий обмін? Ну, я думаю, що найбільш жорсткі буде стосуватись постачання продовольства. От, чи, як живе Північна Корея? Північна Корея все вкидає в мілітаризацію. Так. Для того, щоб лякати потім всіх. Відповідно, вона залежна по всім решті сфер життєдіяльності держави від усього світу. Оця лякалка, вона дозволяє робити так, що поки вони не застосовують, там не лізуть далі, там не розвивають, то їх годують. Їм надають товари, предмети першої необхідності. А тепер, якщо все це прибрати різко, уже ж було таке в історії. І в десятки разів збільшився поток біженців з Північної Кореї до Кореї Південної. На кордонах. Відразу. Ну, а просто я не можу зрозуміти... Хто годує Північну Корею? Вона ж більшість продовольства отримує з Китаю, я так розумію. А Китай навпаки зараз знімає санкції і буде годувати цю Північну Корею. Ну, і ще раз, Лен, Китай знімає санкції в баченні Лаврова. В офіційній версії Китаю не було нічого такого. Це Лавров таке сказав. Я думаю, ще прозвучить. Ну, подивимося, прозвучить чи ні. Ну, тут ще цікаво, а чому Путін звернувся до Кореї? У нього ж є напрямок такий, як співпраця, як Іран. Ну, власне, там, напевно, і туди звертається. Йому нічого, там, зброї ніколи не буває забагато. Зброї не буває забагато, це одне, а є ще інше. Є ще попередження Ізраїлю, що Іран же не просто так дає свою зброю. Це ж теж порушення відповідних міжнародних угод, за які так чи інакше доводиться відповідати. Не відповідати, можливо, там політично, відповідати економічно, там чогось не досягати. То тут теж дуже цікаво. Ну, ми так, Іран що... поставив, ну, я думаю, що там були такі відповідні перемовини. І Іран вимагає від Росії допомоги в створенні своєї власної ядерної зброї. Так. Ізраїль заявив, що як тільки буде продовжена така співпраця, то Ізраїль проведе свою спеціальну воєнну операцію на території Ірану і зачистить всіх, хто має відношення до подібної співпраці. І це серйозна заява. Це реально серйозна заява, тому що після неї ця заява була зроблена лідером Масада, керівником Масада. Він дуже рідко, там їм заборонено ще 5 років після звільнення на пенсії давати якісь інтерв'ю. Тобто це та людина, та посадова особа, яка просто так не виходить в ефір. Ну так, ми чули цю заяву. До речі, там теж були тонкощі перекладу. Там переклали в наших ЗМІ, що начебто Іран планує передавати ракети Росії. Насправді Масад говорив про те, що таке планувалося. Планувалося. До того, і вони це прикрили, і вони дали цьому статися і продовжують це робити. Да, і що вони наступно теж прикриють по передачі ракет.
А цю співпрацю вони згорнуть. Тому Путін шукає вже кого-небудь, у кого є запаси хоч якоїсь зброї, для того, щоб продовжувати ведення воєнних дій проти України для досягнення, не знаю, якої своєї мети. Пане Тарасе, а те, що Ізраїль завдав зараз ударів по Сирії у регіоні, де якраз розташовується база Росії, це попередження? Я думаю, так. Так от це серйозно. Ну, звичайно, серйозне попередження. Тому ще раз, що от в світі відбуваються ті процеси, які, ну, не можна казати, що це сприяє там виключно Росію. Да, декларація прийнята там тільки в інтересах Росії. Да нічого подібного. Можна по-різному все це використовувати, просто що, да, дійсно, все стало набагато складніше і набагато динамічніше, ніж в тому ж самому, на початок того ж самого 2022 року. Під впливом війни Російської Федерації проти України, однак те, що там тліло десь, ті вулкани політичні, економічні, вулкани протистояння, які десь тліли, вони зараз вже вилізли всі на поверхню. Ну, власне, так. Є ж декілька таких гарячих точок. Це і той же Азербайджан і Вірменія, і Північна і Південна Корея, і в Сирії. Там, ну, багато таких от конфліктів, в яких Путін зацікавлений. Для того, щоб його не вистачає вже на все. І той же Тайвань, давайте згадаємо. І той же Тайвань. І ну, та Тайвань, суперечка між Путін. Індією і Китаєм. І з приводу того ж Тібету і багато іншого. Ну, до речі, тут цікаво, представники Китаю куди приїжджали? У Владивосток чи до Хайшенвею? Тому що на картах вони ж змінили. А як вони назву в своїй пресі подавали? Вони в своїй пресі дуже часто подають їм саме історичну назву. Прекрасно, хай і далі це продовжують робити. Але я так розумію, що Росію це не зупиняє. Поки що не зупиняє. Будемо сподіватися, що все-таки от весь цей комплекс заходів, які в світі проводяться, він все-таки зупинить, ми отримаємо перемогу, за нею мир і гарантії безпеки. Ну, цікаво, що була в New York Times заява, ну така не заява, а аналітика про те, що Росія почала там виготовляти в 7 разів більше ракет, і потім Юсов спростував цю заяву сьогодні. Ну, дивіться, і це було пов'язано з тим, що неефективні санкції Заходу, неефективні ті заходи, які впроваджуються для того, щоб там різати потужність військово-виробничу Росії. Все одно вона отримує ті деталі, все одно вона виготовляє і нарощує своє виробництво. Це було занепокоєння західної преси і наших західних партнерів. І, ну, от Юсов спростовує, що ні, набагато зменшилася і потужність. Але дивіться, все-таки залишаються коридори, ті ж обхідні, і Росія продовжує отримувати. І те, що там Китай закрив нам доступ до технологій цих безпілотників, а в Росії це відкрито, тобто на цих і їхніх сервісах, там AliExpress, eBay, чи де вони там все продаються, можна це купити. Зараз от дехто входить з України і бачить, що заблоковано. Не можна безпосередньо вже так отримати туди доступ. Дивіться, тут ми завжди наших слухачів, глядачів закликаємо підходити до будь-якої інформації, використовуючи критичне мислення. От давайте. От давайте. Ну, от дивіться, Путін там 2, чи 3, чи 8, чи 10 років готувався до повномасштабного вторгнення в Україну. Так, він виробляв там певну кількість ракет для цього повномасштабного вторгнення. Санкції були менше, ну, десь наполовину, або навіть на 2/3. Після повномасштабного вторгнення, коли він витратив уже свій запас ракет, вироблених, правильно? Почав піднімати ці ракети зі складів. Ввелися в санкції в повному обсязі. Тобто він реально отримує менше від всього світу. І тепер скажіть мені, яким чином він може в 7 раз наростити більше випуск ракет? От з точки зору критичного мислення. Тобто комплектуючих деталей він отримує менше. Частину робітників, які працювали на підприємствах, різних підприємствах, там же не просто так, а виробляється ракета, що о, цей завод тільки виробляє ракету. Ні, там нема такого. Там є концерн Росвооруження, є концерн Роскосмос, є концерн Росатом. І от цьому трикутнику вони виробляють все, всю зброю, таку потужну, наприклад, як ті ж самі ракети. Крилаті, балістичні, таке інше. А там всюди можливості зменшилися. То просто з точки зору звичайної логіки, як він може виробляти більше? Не може, правильна відповідь.
там ж друкувалися мапи тих країн, через які відбувається постачання цих комплектуючих. Все рівно. І це Казахстан, це Китай є, до речі, найбільшим постачальником. Добре, яких комплектуючих? Ну, для будування оцих побудових ракет? Ну, для яких побудови ракет? Побудови ракет, ракетоносій там будується самою Російською Федерацією. Там система управління. Тобто те, що робить зброю високоточно, то тут в рази зменшилось, на порядок зменшились можливості Росії щодо виробництва, власне. Ну, власне, Юсов про це і зазначав, сказав, що РФ навіть близько не може повернутися до воєнного рівня запасів. Зараз не може, в умовах санкцій. В умовах санкцій реально не може. У них зараз навіть з особовим складом є проблема. От ми сьогодні, я думаю, що поговоримо трошки про мобілізацію, ще про інформаційні кампанії, а в цьому... За цією темою. Так, зараз якраз перейдемо. Да, і от, до речі, одна з, ну, один з таких непрогнозів навіть, а вкидів щодо перемовин Путіна і Кім Чен Ына був, що Корея Північна може допомогти Путіну не тільки своєю зброєю, а ще й своїм особовим складом. Людьми. На наших тимчасово окупованих територіях. Я навіть не уявляю, як це можливо, ну... Якраз про мобілізацію. Пане Тарасе, давайте поговоримо, що тут зараз вкидає Росія, ну і завершить ту думку, яку почали. Ні, щоб думку завершити, треба ще один Північну Корею. Треба ще один міжнародний захід розглянути, такий як Східний економічний форум, який от буквально вчора закінчився у Владивостоку або в Хайшенвеї, як кажуть китайці. Так. Да, там, де передбачалася зустріч лідерів країн, відповідних того ж самого БРІКСу, яких запрошував Путін, або там інших країн там запрошених. Однак там тільки з Лаосу приїхав лідер. Тобто решта були другорядні особи, і Путін виступав перед такою аудиторією, але тим не менше виступ його відбувся. Що цікаво він сказав? Він почав з того, що оцінка ситуації щодо війни проти України, похвастався тим, що українська армія втратила, там, називав 543 танки, близько 18 тисяч бронемашин, більше 70 тисяч особового складу за час контрнаступу. Ну, це абсолютний фейк. Тут, зокрема, навіть перевірити інформацію може кожен слухач або глядач. Є такий портал Oryx, який веде підрахунок втрат за відкритими даними. Так от, згідно цього підрахунку, там, де хвастаються всі своїми здобутками бойовими, то Росія втрачає в 5 разів більше техніки, ніж ми. Тобто, відповідно, якщо ми втратили, за словами Путіна, 543 танки, то десь 2600 танків, 2700 втратила сама Росія. Ну, нема там скільки. Нічого зараз навіть. Да. Да, ну, тепер від цих фейків заяви Путіна, вони також достатньо цікаві на цьому форумі. Коли його спитали за санкції, він сказав, що Росія заробила вдвічі більше, ніж у неї заморозили золотовалютних резервів. Тобто ми за цей рік заработали в два рази більше. Далі заявив, що Росія ніколи не була колонізатором, але країни, що змагаються з нею, поводили себе по-іншому, особливо в Африці, в Латинській Америці тощо. Далі заявив, що буде пересаджувати російських чиновників на російські авто. Що це він приклад з Індії бере. Каже, що може наші машини виглядають скромніше, ніж Audi чи Mercedes, але ми це будемо робити. Ну, хай перший пересяде. На ту ладу, яка не заводиться, яку показували в Санкт-Петербурзі на форумі. Противники політики, що проводяться з Росією, мають право висловлювати свою думку, але є багато нюансів. Ну, з таким сарказмом. Прямим текстом вже, так? Да? Далі дві найцікавіші заяви, які достатньо важливі, тому що наступні російські інформаційні операції в світі і проти нас, вони будуть використовувати ці заяви. Як ми можемо припинити бойові дії, якщо протилежна сторона здійснює контрнаступ? Вони контрнаступатимуть, а ми скажемо, припиняємо. Це щодо війни з Україною. І якщо США вважають, що Україна готова до переговорів, то нехай скасують указ Зеленського про їхню заборону. Ну, треба прям підкреслити, наскільки ми не суб'єктні Україна, да, що це взагалі не держава, що тут ніхто ніяких указів. Це, виявляється, США указ такий видали, може скасувати. Ну, от наскільки все-таки просякнута вся от його риторика тим, що України не існує? Але це два дуже важливих меседжі. Тобто це буде зараз говорити всьому світу. Угу. Що навіть Путін готовий припинити бойові дії, якщо припинить їх Україна. Це реально важливий меседж.
Тобто ті люди, ну, ті країни, які взагалі не знають, де ми знаходимося, що в чому суть нашої війни, а такі також є. А вони скажуть, так вам же предлагають. Що... На жаль, да. Да, та сторона припинить стріляти, то ви теж припиняєте стріляти. І це все буде обговорюватись на різних міжнародних майданчиках і може впливати на рівень нашої підтримки. Зрозуміло. І друге, правильно ви сказали, що тут не суб'єктність, що тут буде тиск на США, особливо в рік, коли будуть відбуватися президентські вибори США, щодо того, щоб вони дали команду нам відмінити указ, який забороняє перемовини. Тому що всі в світі хочуть закінчити війну. Це реально може використовуватися. Ну, а тепер переходимо до мобілізації. Як не дивно, вона також лежить в цій же самій площині, в площині нашого сьогоднішнього обговорення. Чому так? Тому що для того, щоб ще більше пришвидшити процеси впливу різних країн світу на нас, на наших партнерів, щодо тих чи інших варіантів перемовин, того чи іншого завершення війни з урахуванням російської сторони, їм треба дещо показати. І от одна з тих речей, яка показується, це різниця в співвідношенні сторін. Співвідношення міряється як? Це озброєння, кількість особового складу і можливості щодо продовження ведення бойових дій. Уже два місяці крутяться російські меседжі щодо відновлення 25-ї армії, вона начебто вже воює на Куп'янському напрямку. Там деякі частини, вона планувалася як резервна, однак там деякі військові частини вже приймають участь безпосередньо в війні проти нас. І 58-ї загальновійськової армії, яка взагалі абсолютно нова, має бути сформована. Тобто дві армії. Ну, в середньому це десь близько 200 тисяч чоловік. За оцінками різних експертів, вони планують цієї осени, там, до Нового року, набрати, ну, хтось каже 170-175 тисяч людей. А хтось каже 400-700. Хтось каже, да, 400-700, да. У нас і така інформація. Ми також рахували, скільки їм треба для того, щоб відновити свої резерви і відновити боєготовність тих частин, які зараз воюють, то це може бути аж до 700 тисяч. І, відповідно, всі кампанії, операції спрямовані на зрив нашої мобілізації, мобілізації в Україні, вони спрямовані на те, щоб ми не набрали взагалі нікого. Щоб ми не створювали ніякі додаткові частини, додаткові з'єднання, додаткові угрупування військ. В даному випадку буде просто дуже велика різниця в співвідношенні. Як мінімум по особовому складу. А західні аналітики, які готують відповідні рішення, там пропонують відповідні рішення для тих, хто, ну, хто може це приймати і відповідним чином реалізовувати державну політику, вони дивляться ж реально на бойові потенціали, на співвідношення, на те, яким чином це буде впливати на політику тієї чи іншої країни, на те, скільки треба виділяти допомогу Україні для того, щоб вирівняти це співвідношення. І таким чином, за рахунок цього, також можна впливати на підтримку нас і на можливості досягнення успіху, ну, у нашого ворога. Так нам не те, що вирівняти треба, нам треба отримати технологічну перевагу, ми людьми не можемо воювати так, як це робить Росія. Ну, щоб, ну, тут одні технологічні переваги... Перша світова – це взагалі не наш варіант. Зачекайте, тут не перша світова. То для того, щоб використовувати сучасні високотехнологічні зразки озброєння та військової техніки, у нас мають бути відповідні частини. Ну, це так, ж не тільки ті, хто стріляє, це і оператори, це і навідники, це так. Ті, хто здійснюють охорону, здійснюють забезпечення, здійснюють ремонт, це нові військові частини. Тобто нам обов'язково проводити, продовжувати цю мобілізацію. І зараз тут буде дуже багато російських інформаційних операцій. Особливо після тих рішень, які спрямовані на те, щоб там полегшити цю процедуру. Тобто у нас різні політики там заявляли про призив обмежено придатних, що жінок будемо мобілізовувати медичних професій з 1 жовтня. Вкидали та таке. Ні, ну підлітків то бред повний. Це вкидали росіяни. Ні, то росіяни вкидали. Я кажу про рішення, які реально озвучені були. І про те, що будуть переглядатися рішення щодо тих, хто здобуває другу, третю вищу освіту. Це так. Да, це на відкуп віддали Міністерству освіти та науки України. Тобто, повної картинки щодо цих рішень, ну, такого повного розуміння немає. Воно просто не сформоване ще. Це те, що там, ну, можливо, буде робитися, можливо, не буде робитися в даному випадку. Але спекулювати на цьому вже можна. От, зокрема, щодо рішень по освіту, ну,
по освітніх програмах. От останній фейк, буквально 2-3 дня тому, з'явився в російських джерелах. І що цікаво, що не тільки в російських джерелах, в західних джерелах і навіть у китайській соцмережі Weibo. Да, це про те, що в Харкові по закладам вищої освіти роздають листівки, на яких намальовано, що закреслено, дітки сидять, учаться в університетах, а освіта не врятує країну, приєднуються до Збройних сил України. Відповідно, ніяких листів таких не роздавалося, їх просто надрукували, сфотографували там або акторів, так, або і рознесли в російському виші, і рознесли в телеграм-каналах і відповідних соцмережах. Відповідно, далі воно доходить і до нас. І вже починається таке жваве обговорення за рахунок ботів-коментаторів. Ну так, власне, це така дуже тема болюча і для нас, і для... Да, і тому от в ту хвилину, що у нас залишилась до кінця програми, хочу там від імені Збройних сил ще раз звернутися до всіх наших слухачів і глядачів, включати критичне мислення на будь-яку інформацію, яка от не відповідає інформаційним джерелам, однак з'являється. Я не закликаю вам відразу не довіряти їй, вважати її фейком, дезінформацією, але критично думайте. Ворогу вигідно зірвати мобілізацію. Жодного необдуманого рішення тут прийняти не буде. І однак, ну, не треба забувати, що ми все-таки в війні, ми воюємо. Війна не закінчилась. Щодня гинуть наші хлопці. Щодня гинуть наші воїни, які захищають життя для кожного з нас. Тут, які не на фронті, не на лінії зіткнення. Дозволяють нам жити, розвиватися, працювати. Тому, для того, щоб цю війну виграти, а без цього ми існувати не можемо. Ми будемо вживати все необхідне. Ну що ж, пане Тарасе, дякую вам за аналітику. Як завжди, проаналізували все, що відбувалося в інформаційному просторі за цей тиждень. Проговорили багато важливих речей. Ще раз нагадаю, друзі, у нас в студії був полковник Збройних сил України Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій. Все буде Україна.